Сьогодні густо, а завтра пусто. І сьогодні це вкрай важливо. І сьогодні це треба вже робити. Я ще не ляглі спати. Знову гарний день, і я хочу племінник. Може ми підемо днесь гуляти? Знову гарний день, і я кажу привіт. Може ми підемо днесь гуляти? Я не знаю, що я буду робити. Я дуже втомився, я хочу гуляти. Я не знаю, що я буду робити. Я дуже втомився, я хочу гуляти. Твої красиві очі, я схожу з ума. Мене хотілося спати, тепер з тобою гуляти. Знову гарний день, і я кажу привіт. Може ми підемо сьогодні гуляти? Я хотів тільки з тобою говорити. Я хотів тільки з тобою любити. А тепер що? А тепер що? Я не ведаю, що ми будемо днесь робити. Ти дуже далеко і не хочеш зі мною гуляти. А почому? А чому? Дівчина сказала, що любила мене. А тепер вона не любить мене. Що мене робити з цим? Я не знаю. Чи мені зайнятися сьогодні? Я не знаю. Може я піду знову гуляти. Потім я буду цілий день спати. На вулиці вже дуже темно, а ти не хочеш спати. Чому? Я беру тебе за руку, ми йдемо гуляти. Я зустрічаю з тобою закат. І ми йдемо спати. І ми йдемо спати. Я не знаю, що я буду робити. Я дуже втомився, я хочу спати. Я не знаю, що я буду робити. Я дуже втомився, я хочу спати. Гарний день, і я кажу привіт. Може ми підемо сьогодні гуляти? Ей, як ти будеш спати? Підемо сьогодні гуляти, чи ні? Ей, ти дуже далеко і не хочеш зі мною гуляти. А чому ти не хочеш зі мною гуляти? Ей, знову гарний день, і я кажу привіт. Може ми підемо сьогодні гуляти? Я хотів тільки з тобою говорити. Я хотів тільки з тебе любити. А тепер що? А тепер що?